Херсонський легкоатлет Андрій Проценко – серед кращих на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту у закритому приміщенні. Завдяки нашому спортсменові вперше до обласного центру прибула бронзова нагорода чемпіонату. Докладніше Максим Салабай. Так ось, які вони справжні герої, які дійсно приносять користь батьківщині та імідж своїй державі. Без зайвих слів, вигуків та тим більше силових методів, а лишень кропіткою працею, поставленою ціллю та в результаті реальною справою. Андрій Проценко, херсонський спортсмен, що робив перші кроки під керівництвом Юрія Ємельянова, нині вихованець заслуженого тренера України Геннадія Зуєва, виборов почесну бронзову нагороду на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту у польському місті Сопот. Шлях формування Андрія Проценка як спортсмена, тим більше як атлета, про якого заговорив світ, був досить непростим. Щоб встановити даний власний, до того ж, обласний рекорд, а він нині тримається позначки у 2 метри 38 сантиметрів, херсонський легкоатлет, випускник Вищого училища фізичної культури Андрій Проценко, готувався майже 11 років. Увесь цей час поряд з ним знаходилися люди, які надавали йому такі необхідні поради, не залишали без підтримки та крок за кроком вели до визнання та успіху. Ми зараз надіємося на нашого Андрію, що він і далі піде, що він буде нашим, війде в состав, він і зараз в состав входить, але він в составі нашої рідної України поїде на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро і буде захищати честь нашої України. Не треба тільки, ми його от зараз шанували і думаємо, що це і надалі буде теж стимулом. Сам Андрій у цей час приймає подарунки та вітання, не забуваючи при цьому і про сувеніри для своїх друзів, колег, тренерів. Найближчим часом, а саме в серпні місяці, на нього чекає чемпіонат Європи. Та головною ціллю все ж таки залишається путівка на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро, куди за належної підготовки наш спортсмен має усі шанси потрапити. Всю спортивну життя я готувався то к чемпіонату міра, то к Олімпійським іграм. Постоянно, ну, йдуть плани. На этом чемпіонаті міра у мене підготовительний період не закінчиться. Основний цикл – це Олімпійські ігри. Ну, в планах попасть на Олімпіаду і боротися там за призові місця.